заспокоїтися, набратися сил, здоров'я і поліпшити свій настрій. Зараз, якщо ви захочете, дивіться, ваша картинка – це теж мандал. Тільки не чаша, а тільки у вас така схожа на тарілочку. Розфарбовувати я теж вам можу пограти на цій чаші, коли будете малювати, треба тихенько фарбувати. Але починати із середини. Коли починаємо з середини і потихеньку, обережно, красиво, коли ви вибираєте самі, який у вас настрій. І з серединки доходите до країв. Ви бачите, що малюнок симетричний, так? Світився пісочок, так? Супер!